Учні дрімагії. Леся Мовчун. Розділ 5. Куля, загублена феями. Сузір'є Діви. Батьківщина фей. Почала свою розповідь дрімагія. Там, на кожній зірок, різні феї відповідають за різні чудеса, за дружбу й любов, за гарні вчинки людей, за радість, за теплий дощ, після якого ростуть гриби, за золотий листопад восени, за сріблясті іскринки снігу. Ця історія сталася тоді, коли земля була прозорою, як моя куля. Та ні, вона й була велетенською кришталевою кулею, кинутою в космос із сузір'я Діви. Феї опікувалися людьми. Щодня прилітали сюди, як на роботу, бо любили забавляти дітей. Батьки зі спокійною душею залишали малюків на фей. Добрі чарівниці й казки розповідали, і пісні співали, і танцювали, і знали безліч ігор, і літали з дітлахами на руках, а ті спали, заколисані вітром. Ні, не було на світі кращих няньок, ніж феї і сузір'я Діви. Так і велося споконвіку аж до нових часів, поки дві феї не посварилися. Вони по черзі прилітали до одного хлопчика, годували його манною кашею і розважали, як могли. Якось фея Настуня заявила: «Я навчила нашого хлопчика радіти». А фея Любуня не поступається. «Ні», – каже, – «це я, бо я йому показала, як треба сміятися». Феї вчепились одна одній у блакитні та легкі, як хмаринки, кучері, й почали бійку. Наляканий хлопчик заплакав, і це був перший плач на землі. Маля ревма ревіло, а інші діти й собі зайшлися плачем. Батьки спершу очима кліпали, а далі не на жарт розлютилися на всіх фей. Вони ж бо покинули своїх вихованців і зібралися коло Настуні й Любуні. «Щоб ноги вашої не було на землі!» – в один голос крикнули батьки. Намарно феї пояснювали, що вони потрібні людям, щоб із них на землі поменшає добра. З того часу і справді все змінилося. Батьки клопоталися дорослими справами, дітей нікому було розважати, і вони, виростаючи, ставали нехорошими людьми, брехунами, заздрісниками і навіть злодіями. А батьки виховували малюків по-своєму, ставили в куток, шмагали ремінцем. Земна кришталева куля вкрилася брудом і почорніла, наче спогад про колишню чистоту й прозорість залишилася джерельна вода, що беззупинно витікає з надр землі. Ми, чарівниці, знаємо, то сльози фей, які плачуть за своїми вихованцями. Ярославчик заворожено слухав дрімагію, а коли вона, сумно усміхаючись, замовкла, насмілився спитати: «І феї не повернуться?» «Хто зна, але спробувати можна». «Як?» «Для цього і ти, і я вирушаємо в майбутнє. Машиною часу?» «Ні», – засміялася дрімагія, – «звичайнісіньким поїздом». «Лягай на перину, а тепер міцно-міцно засинай. Відчуваєш, як тебе погойдує й заколисує? Це їде поїзд». А вранці Ярославчик прокинувся у своєму купе, де були дивні сусіди – пані Гримальда та огрядненький дядечко. Ось і під'їхали до Лосинівки. Виявилося, що дядечко і Гримальда добре знайомі. Стара пані щось бурчала під ніс і підганяла супутника. Дядечко квапливо натягував потерті джинси і раптом з-під сорочки
вигулькнув закручений хвостик. Ярославчик потер очі. Може, це привиділося? І хвостик, і нічна зупинка? Та за мить забулися всі неприємності й дива, бо за вікном уже махала рукою бабуся.